У Одесі 18.00 в ефірі 7-го каналу «Новини». В студії працює Галина Виговська. Вітаю вас. Кількість жертв у Керчі зросла до 21 особи, включно з нападником. Всього постраждалих унаслідок бійни 73, з них третина у важкому стані, а п'ятеро перебувають у комі. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін прокоментував масове вбивство в Криму. За словами чиновника, саме окупаційна влада має відповісти за скоєне, а на місцеві експертизи покладатися не слід. Це історія, яка дійсно торкнулася, я не знаю, кожного серця. І тому вона аж тільки не зовсім політична, вона і людська для всіх нас. І потрібно реально тиснути на окупаційну владу, щоб більше таких жахливих речей не траплялося. Нагадаємо, у середу в Керченському політехнічному коледжі студент 4-го курсу підірвав саморобний вибуховий пристрій. Після цього відкрив стрілянину по персоналу та студентах, які тікали з будівлі. Наразі мотиви злочину невідомі. Місцева влада вже посилила охорону всіх навчальних закладів. Масштабна пожежа в Чорноморці. Вночі там горів 129-й причал. За словами місцевих, полум'я охопило один із куренів о 20:20. Приблизно за 15 хвилин на місце прибули рятувальники. Вони за 3 години повністю ліквідували пожежу. Згоріло 16 куренів, а загальна площа склала 600 квадратних метрів. За однією з версій, причиною займання стало необережне поводження з вогнем. Складність гасіння пожежі обумовлена відсутністю під'їздів до місця пожежі. Пожежні автоцистерни вдалося встановити тільки на відстані від 300 до 200 метрів від безпосереднього місця пожежі. Також здійснювався підвоз води та перекачування води з відстані майже 500-700 метрів. Лікарі прокоментували несподівану смерть дитини в Ізмаїлі. Декілька днів тому 6-місячний хлопчик перестав дихати просто у вісні. За словами медиків, все сталося через синдром несподіваної дитячої смерті. Із хворобами це не пов'язано. Дитина була здорова. Водночас у мережі почали ширитися чутки, що хлопчик помер нібито через індійську вакцину, яку йому зробили нещодавно. Цю інформацію лікарі спростовують. Результаты вскрытия – синдром внезапной смерти. Внезапно у совершенно здоровых детей происходит случай смерти во время сна. Это совпало во времени, но это никак не связано с вакцинацией. Он получил 3 прививки. Там были разные производители – Корея, Индия и Франция. Вакцины, конечно, проверены. Они поступают к нам централизованно. И вначале, перед тем, как нам привезти их, сертифицируют в Киеве. Проблеми світового океану та дослідження у Чорному морі. Саме такі питання науковці та політики з усього світу обговорили на семінарі в Одеському національному університеті. Захід такого рівня в нашій країні проводять вперше. У ньому взяли участь понад 40 провідних дослідників морів з США, Великобританії, Шрі-Ланки, Австралії, Бразилії, Греції, Туреччини та Філіппін. Це семінар з дослідження світового океану, стану його і перспектив, і динаміки розвитку морського середовища. Це дуже важлива проблема, бо світ в цілому, і ми конкретно в Україні, дуже залежні від стану морського середовища. Цей семінар організовували спільно з нашим консульством українським в ООН, відстоювали право України бути хостом цього заходу. Відтак, чому ми так за це переживали? Для того, щоб продемонструвати вченим з усього світу, що Україна є безпечною, і ми чекаємо партнерів з усього світу. Зазначу, семінар відбувся під егідою ООН і має на меті регулярне спостереження за станом світового океану. У вас немає готівки, а їхати потрібно? Зовсім скоро в громадському транспорті можна буде розрахуватися банківською карткою. Поки термінали для оплати встановили в одеському фунікулері. Всі подробиці у моєї колеги Мішель Арманд. Нововведення у роботі одеського фунікульору. Тепер за поїздку можна розрахуватися банківською карткою або завдяки спеціальному додатку в мобільному телефоні.
така можливість – це перша сходинка до безготівкового проїзду у міському транспорті. Адже давно не секрет, що розрахуватися карткою куди зручніше і безпечніше, ніж готівкою. Запуская подобный проект, мы хотим показать, насколько обычная бесконтактная банковская карта может быть удобна для, скажем так, повседневных оплат. Да? И транспорт – это как раз и есть самое повседневное, то, что люди всегда пользуются. До речі, наймасштабніший запуск системи безготівкового розрахунку пройшов у столичному метро. А от в Одесі поки що такі термінали встановили не в найпопулярнішому виді транспорту. То обладнання, яке зараз поставлено на фунікулер, воно дозволить осуществлять безналічну форму розрахунку всіми видами карт, які, ну, тут неважно мастер-карт, віза і так далі, то есть, где є безконтактна фоно-счет. Мінус системи у тому, що якщо термінал зламається і у вас не буде готівки, оплатити послугу ви не зможете. Мішель Армант, Олексій Селезньов, 7 канал. На Одеській кіностудії знімуть 12-серійний детектив «Анатра Анасаль». Фільм присвячений історії українського літакобудування, яка почалася з нашого міста. Гроші на стрічку отримали з Українського культурного фонду. Кіностудії анонсують знімальний період на кінець весни наступного року. Історія цікава, це детективна історія, в тому числі там є і сюжетна лінія, яка присвячена коханню. Тому це дивовижна історія. Автором сценарія є співробітник Одеської кіностудії Константин Коновалов. Він за професією режисер, але окрім цього має і чудові здібності як сценарист. І цього дня, рівно 23 роки тому, вийшов перший номер англомовного тижневика «Київпост». Сьогодні це одна з найвідоміших газет України. Вона має попит як у киян, так і серед керівників компаній, бізнесменів, дипломатів і туристів з усього світу. Після розпаду СРСР вважалося, що Україна стане наступним інвестиційним напрямком, який буде швидко розвиватись. У 90-х роках Україна була маловідомою у світі. Інформації про неї англійською мовою практично не було. Тож газета відіграла історичну роль у становленні нашої молодої держави. Уже кілька років поспіль команда «Київпост» святкує день народження газети на природі. Тепла погода схожа й цієї осені на боці колективу. Що приємно, що до цього святкування дуже часто приєднуються наші колишні колеги. Ті, які з нами співпрацювали там років 5 тому, вони приходять, і це дуже приємно. Тобто ми велика такі... сім'я. Велика, так, так. Сім'я. Додам, що «Київпост» має також власний сайт, на якому можна дізнатися актуальні новини сьогодення. І до того ж погортати архівні номери тижневика в електронному вигляді. До речі, 75% онлайн-читачів «Київпост» – жителі таких країн світу, як США, Канада і Великобританія. Більше ми розкажемо вам вже в суботу о 20:00. Не пропустіть! І інформаційні підсумки четверга підібуємо, як завжди, о 20:00. Не перемикайтесь, буде цікаво. Побачимось.